Щорічно в останню п'ятницю листопада у всьому світу розпочинається Чорна п'ятниця – день великих знижок та розпродажів. Ще за тиждень до початку Всесвітнього дня покупок магазини обклеєні вивісками мінус 70%, знижки на все, вигідні пропозиції та розпродаж року. Рівненські крамниці не стали винятком. Втім, не всі рівняни вірять у правдивість яскравих постерів, тож до так званих знижок ставляться скептично. Ні, я думаю, що їх накручують спеціально. Піддалась провокаціям маркетингу і купила ноутбук. І як, відчутна різниця в ціні? Ні. Після Чорної п'ятниці ці знижки, ціна така сама була ще місяць. Ціни, в принципі, однакові. Такі, написано п'ятниця. Десь так. Я якось заходив в сільпо, дивився, вино собі вибирав. В принципі, вино, що ціна, що з п'ятниці, що без п'ятниці, ціна однакова. Тому що маю такий досвід, що довго шукала товар, потім перевіряла, і ціна змінювалась навіть більше, зі знижкою було вже більше. Тому мені здається, це такий маркетинговий хід. Незважаючи на те, що більшість рівнян Чорну п'ятницю вважає піар-акцією, є й ті, хто вірить в знижки. Ба більше. Чекає на цей день протягом року, аби зробити мріяну покупку. 100% вірю. Класно, що вони є. Вірю. Щось придбали? Так, телевізор. За знижкою? Так. І як, вона відчутна, суттєва? Суттєва, так. Бо по-іншому б не взяли би просто. Тим більше, що можна ще в розстрочку взяти. Це взагалі хорошо. Ждали рік. Більше ждали часу, звісно, але просто узнала, що є такі знижки і можна взяти. Вірю. А чому? Бо я купляла вже скільки раз в цьому сільпо. Як, знижки є? Так, є. Віримо. Тому що деякі люди совісно відносяться до цих знижок, і це реально можна купити собі чи товар, чи одяг, чи косметику по знижці. Думки рівнян щодо цього розділилися, тож ми вирішили самотужки перевірити, чи є знижки, тому завітали в декілька магазинів Рівного. Акційні пропозиції там дійсно були. Втім, чи справді ціни знизили, чи як подейкують рівняни, продавці з хитрощами заздалегідь підійшли до цього питання, невідомо. Чорна п'ятниця триватиме до 27 листопада. Усі охочі можуть придбати акційні товари, якщо, звісно, довіряють доброчесності продавців. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV.